Вже місяць у Дніпрі і всій країні триває карантин. Доки всі сидять вдома, є ті, хто невпинно працює кожного дня. Дніпро оперативний дякує усім працівникам, які викладаються наповну, зберігаючи життя та спокій містян. Дякуємо медикам, які стоять на передовій боротьбі з хворобою та щодня рятують сотні життів. Дякуємо водіям спецтранспорту, які кожного дня допомагають співробітникам кризової інфраструктури діставатися своїх робочих місць. Дякуємо рятувальникам, які десятки разів на добу гасять пожежі, визволяють людей з-під завалів чи з понівечених автівок, ліквідують наслідки аварій та катастроф, та ще й знаходять час на порятунок братів наших менших. Дякуємо комунальникам, які плідно працюють, аби місто ставало кращим кожного дня. Дякуємо працівникам поліції, що кожен день бережуть наш спокій, боронять кордони міста та слідкують за виконанням умов карантину. Дякуємо вчителям, завдяки яким діти щодня відвідують заняття онлайн. Дякуємо нашим підписникам за те, що ви залишаєтесь вдома. Ми також працюємо кожен день, аби ви, навіть сидячи вдома, знали, що відбувається в місті. Жми колокольчик и подписывайся на канал «Днепр Оперативный». Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.